Хвилин тому я спілкувалася з моїм колегою по фракції «Голос» Романом Костенко, який захищає нас в Миколаєві, який розповідав мені, що ситуація напружена, але вони стоять і активно дають відкоша кожним спробам ворога отримати бодай маленький сантиметрик української землі. Ми прекрасно розуміємо, що наближається 9 травня. Парад Путін вже запланував. А щодо параду цього, як то кажуть, а щодо столу, поки що йому немає що показати. Історія з тим, що вони що, розбомбили Маріуполь? Прекрасно. Це заради цього парад вони збираються робити. Або вони захопили Херсон, половина росіян не знає, де це Херсон. Або вони бомбили Харків і зробили ці всі жахи в Бучі та Гостомелі. Це він буде промовляти на Червоній площі. Тому я думаю, що зараз, звичайно, ворог акумулює свої сили і намагається отримати бодай якусь перемогу до 9 травня. Ми це очікуємо, ми це розуміємо, і на кожну дію нашого ворога у нас є протидія. Причому, якщо раніше це була протидія, як то кажуть, на вольових, зараз це протидія з натівським озброєнням.